І знову Болград, і зброя, бойова граната і наркотики. Правоохоронці затримали ще одного наркоділка. Житель Болграда вирощував і зберігав у себе вдома марихуану і не тільки. Було виявлено незаконний посів конопель, 39 кущів. Також було виявлено та вилучено вже виготовленому стану наркотичні засоби. А також виявлено одну гранату та три пістолета з набоєм. Також співробітники поліції вилучили рушницю та насіння коноплі. Все вилучене направлено на експертизу. Правопорушнику загрожує до 5 років в'язниці.